Ось таким стало для українців так зване різдвяне перемир'я за версією Путіна. Про нібито одностороннє припинення вогню під цинічним приводом надати можливість відвідати церкву на свята у Кремлі оголосили напередодні. Та християнські наміри диктатора неабияк обурили росіян. Яке може бути перемир'я з нацистами? Як можна вести розмову про перемир'я з сатаною? З чортами? Так, свято світле, але час такий, що ніякого перемир'я з ворогом. Це так зване перемир'я – просто знущання зі здорового глузду. Більшість моїх знайомих проти. Як можна робити перемир'я з Гітлером під час Сталінградської битви? Заскрипіли зубами і так звані воєнкори, і воєнні злочинці. Ватажок самопроголошеної ДНР заявив, що й не думає підкорятися. Ні про яке перемир'я і мови не може бути. Це не означає, що ми не відповідатимемо на провокації супротивника, або дамо хоч якийсь шанс ворогові в цей святковий час покращити свої позиції на лінії зіткнення. А Стрілков-Гіркін взагалі завував про катастрофу. Володимир Володимирович зробив настільки сміливий та рішучий крок до поразки та капітуляції у війні, яких ще не було за минулі 10,5 місяців так званої СВО. Гага аплодує та починає готувати камеру. За поребриком гадали, у чому ж такий хитрий задум Путіна. Навіть там не вірять, що Кремль може щось щиро запропонувати і чесно дотриматися. Та цікаво, що ідея звинуватити таким чином ЗСУ у провокаціях теж не знайшла підтримки. Робити такий жест, щоб дочекатися провокацій з боку України і прилюдно їх у цьому звинуватити, теж історія, відверто кажучи, так собі. Ну, звинуватять, а ті скажуть, що Кремль сам себе обстріляв. А жорстка відмова Києва взагалі спричинила вибухотрути в мережі. На образи були щедрими і екс-президент Медведєв, і пропагандистка Симоньян. Українцям було простягнуто руку християнського милосердя на Велике свято. Їхні керівники її відкинули. Думаю, більшість наших військових, що беруть участь у СВО, спокійно видихнули, почувши відмову головних українських клоунів припинити вогонь. Київські опері відмовилися припиняти вогонь навіть у православне Різдво. Не брати і є. Тим самим залізобетонніший обов'язок звільнити братів. Натомість на Заході думка щодо кремлівського перемир'я виявилася одностайною. І аналітики, і політичні лідери зазначили, слова Путіна не викликають довіри, а заклик до припинення вогню – ніщо інше, як намагання отримати передишку, щоби перегрупуватися та накопичити сили для удару. Він був готовий бомбити лікарні, дитячі садки та церкви 25-го числа і на Новий рік. Думаю, що він намагається знайти трохи кисню. Довіри до Кремля бракує, і ця декларація про одностороннє припинення вогню не викликає довіри. Нам потрібно бачити конкретні речі, нам потрібно бачити конкретні дії на місцях з боку Росії. В Інституті вивчення війни різдвяну ініціативу Москви вважають інформаційною спецоперацією. Та от якою би не була перевісна мета путінського недоперемир'я, її навряд чи буде досягнуто. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».